Паралімпіада у Токіо триває. Спортсмени Донеччини продовжують виступати та здобувають медалі. У скарбниці донецьких паралімпійців вже 9 медалів різного ґатунку. Золоту має в арсеналі слов'янець Андрій Трусов в плаванні на 100-метрівці на спині. Окрім того, він встановив новий світовий рекорд. Золота медаль – третя нагорода слов'янця. Уже має 2 срібла, 200 метрів комплексним стилем та 400 метрів вільним стилем. Андрій Трусов – дебютант. Срібна медаль також у плавця Сергія Кліперта на 100-метрівці на спині. Срібло завоював і титулований Віктор Смирнов в 100-метрівці на спині. Бронзова нагорода у Юлії Павленко – стрибки в довжину та Ігора Дім трек – гонка переслідування на 4000 метрів. Вітаємо спортсменів та бажаємо подальших успіхів!